Дуже символічно, що саме у день космонавтики був затриманий пан Медведчук. Він ховався 48 днів. А ось нарешті вирішив спробувати втекти за межі нашої держави. Що ж, для цього космонавта у поганому сенсі слова не спрацювала знамените «поїхали». Вважаю особливо цинічним з його боку використовувати військовий камуфляж. Що ж, якщо Медведчук сам обрав для себе військову форму, він підпадає під правила воєнного часу. Пропоную Російській Федерації обміняти цього вашого хлопця на наших хлопців і наших дівчат, які зараз в російському полоні. Тож важливо, щоб наші правоохоронні органи і військові також розглянули таку можливість.